Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Еріх Марія Марк Тіні в раю розділ 26. Я просидів над сценарієм кілька годин. Третина ситуації була просто неможлива, а решту. Можна було спокійно обрізати мало не наполовину, я правив усе до першої ночі. Частину сцен було створено за перевіреними шаблонами з ковбойських фільмів про дикий захід. Але я був упевнений, що за найжахливішими і найвульгарнішими, які тільки існують, порівняно з тим, що справді відбувалося в Німеччині. Все скидалося на кубку ласощів та безневинний феєрверк. Тут не було ні вогнеметів, ні бюрократично розрахованих смертей. Традиційні ситуації з фільмів про Дикий Захід, коли обидва супротивники мають право тільки одночасно вихопити зброю, і кожний намагається вистрелити першим. Тут модернізували до ганстерської моралі. Я зрозумів, що навіть досвідченим письменникам, які писали сценарії для фільмів жахів, бракувало фантазії, щоб уявити собі все, що коїлося у Третьому рейху. Хоч як це дивно, але мій страх був безпідставний, і в депресію я не впав. Навпаки, примітивність цієї писанини. Спонукала мене до чорного гумору. На щастя, Скот саме організував одну з тих безкінечних вечірок з коктейлями. Тому я пішов униз до басейну, де саме всі зібралися. Уже готово, Роберте?» – запитав Скот. Так, на сьогодні з мене вже досить, а тепер мені треба випити. У нас є справжня російська горілка і усі сорти віски. Віски, сказав я, не хочу так напитися, щоб відразу йти спати. Я розтягнувся на шезлонгу, а поруч на землю поставив склянку. Заплющив очі і слухав музику. Вона лунала з маленького радіо, яке хтось притягнув із собою. То була красива мелодія, що називалася «Серенада ранкової зорі. Я знову розплющив очі і глянув на каліфорнійське небо. Здавалося, наче я пливу в ніжному прозорому морі, без обріїв і без берегів, аж раптом почув біля себе гольтовий голос. Уже восьма ранку? запитав я. «Ще ні, я тільки прийшов глянути. Що ви тут робите? мовив він. П'ю віски, ще якісь запитання. Наш контракт чинний тільки від завтра. Ви вже прочитали манускрипт. Я повернувся і глянув на його заклопотане, змучене обличчя. Не хотів говорити на цю тему, хотів забути все, що прочитав. Завтра, відповів я. Завтра ви все отримаєте, разом із моїми коментарями. А чому не зараз? Тоді я ще встигну до ранку підготувати все, що нам потрібно, так ми зекономимо півдня. Це горить, Роберте. Я зрозумів, що так легко його не позбудуся. Та й справді, чому не зараз? подумав я врешті-решт. Чому не тут, зі шнапсом, біля води? Серед дівчат під спокійним нічним небом цього викривленого світу, чому б мені не перетравити все тут, замість того, щоб тлумити спогади з надійними пігулками? Добра, Джо, сядьмо десь осторонь. Через годину я вже пояснював Гольту всі помилки, які знайшов у сценарії, такі дрібниці, як неточності з кашкетами. Щоботами, уніформами та знаками розрізнення виправити легко, сказав я. Важливішою є сама атмосфера фільму. Вона не має бути така мелодраматична, як у вестерні. Зображена тут мелодрама зовсім безневинна порівняно з тим, що відбувається по той бік океану. Гольд зволікав з відповіддю. Цей фільм має бути прибутковим, сказав він нарешті. Що? Студія інвестує в нього майже мільйон доларів. Це означає, що ми повинні отримати від проекту більш ніж два мільйони, щоб заробити перший долар. Люди повинні валом валити на цей фільм і. У те, що ви розповідаєте, Роберте, не повірить жодна людина. Усе насправді так? Гірше, значно гірше. Гольд плюнув у воду. Ніхто нам не повірить. я підвівся. У мене просто розколювалася голова. Мені все вже справді обридло. Тоді облиште це Джо. Невже ця проклята іронія ніколи не закінчиться? Америка воює з Німеччиною, а ви кажете мені, що ніхто не повірить у злочини німців. Гольд хруснув пальцями. Я вірю вам, Роберте, а от студія і публіка не повірять. Ніхто не піде на фільм, який ви пропонуєте. Це і так досить ризикована тема. Я б з радістю зробив би все так, як ви кажете. Але мені потрібно переконати бюрократів, власників студії. Я б залюбки зняв і документальний фільм, але він точно не буде прибутковий. Студія наполягає на мелодрамі, з викраденими дівчатами, закатованими до напівсмерті кінозірками і з весіллям у фіналі не конче, але з утечею, бійками і натягнутими нервами. До нас приплентався скот. Кажуть, вам тут бракує алкоголю. На край басейну він поставив дві пляшки одну з віски, іншу з водою та дві склянки. Ми всі переходимо до моєї халабуди. Захочете їсти? Приходьте. Там є бутерброди і холодна курятина. Гольд схопив мене за рукав піджака. «Роберте, ще тільки десять хвилин. Ми ще тільки 10 хвилин обговоримо практичні питання, решту завтра. Десять хвилин вилилися в цілу годину. Вольд був типовий представник Голівуду, людина, яка хоче зробити щось добре, але готова змиритися з поганим і, крім того, називає це серйозною мистецькою проблемою, а не жалюгідним компромісом. Ви маєте допомогти мені, Роберте», – попросив він. Ми мусимо поступово втілити наші ідеї в життя крок за кроком, а не похапцем. Ця фальшива французька фраза переповнила чашу мого терпіння. Я швидко попрощався з Гольтом і пішов до своєї кімнати. Певний час лежав на ліжку і злився сам на себе. Потім подумав, що завтра зателефоную канові, тепер я мав гроші, я вирішив подзвонити і Наташі. Досі я написав їй лише два короткі листи, та й навіть це далося мені неймовірно важко. Вона не належала до людей, яким пишуть довгі листи. Вона з тих, із ким спілкуються телефоном чи дають телеграми, коли її нема поруч. Той нема про що говорити. Я мав до неї почуття, але на відстані бракувало слів. Коли вона поруч, усе було правильно, усе мене бентежило і набувало сенсу. А коли її поруч не було, вона здавалася мені прекрасною, але далекою і недоступною, мов полярне сяйво. Це було найсильніше відчуття, яке вона викликала. Відчуття її присутності, яке майже цілком зникало, коли її біля мене не було. Я зрозумів це ще в Нью-Йорку. Щойно вона переступала поріг, чи я чув її голос, все знову ставало на своє місце це було дивно, але діяло на мене заспокійливо. Розмірковуючи про все це. Мені спало на думку зателефонувати їй. Від Нью-Йорка мене відділяла тригодинна різниця в часі. Я замовив розмову і раптом відчув, що аж палаю від нетерпіння. Вона підняла слухавку. Її голос звучав дуже далеко. Наташо, сказав я, це я, Роберт. Хто? «Роберт». «Роберт? Де ти? У Нью-Йорку? Ні. В Голівуді. У Голівуді? Так, Наташа. Ти забула? Що з тобою? Я спала? Спала? Так рано. А, але зараз уже за північ. Ти мене збудив. Щось сталося? Ти приїжджаєш? Прокляття подумав я. Моя вічна помилка, я завжди забуваю, в який бік рахувати години. Спи, я завтра знову зателефоную. Добре. Ти приїжджаєш? Ще ні. Я все поясню тобі завтра. Спи. Добре. Сьогодні в мене поганий день, подумав я. Не варто було телефонувати. Як не варто було робити і багато чого іншого. Я був злий сам на себе. І на що я підписався, що я маю до Гольта, але що зі мною могло статися? Я ще трохи почекав, а тоді зателефонував Канові. І цього разу вже не помилився. Кан спав чутливо. Він відповів відразу: Роберте, що сталося? Чому ви дзвоните? Ми ще досі не звикли користуватися телефоном як американці. Телефонна розмова на великій відстані відразу означала для нас якусь кризову ситуацію чи нещасний випадок. Щось із Кармен? запитав він. Ні. Я її бачив. Схоже, вона хоче залишитися тут. Кілька секунд він мовчав. Можливо. Вона ще передумає. Вона ж там не так вже й давно? У неї хтось є? Не думаю. Хіба що господиня, в якої вона живе. І мені здається, вона там нікого більше не знає. Він розсміявся. А ви коли повертаєтеся? Ще не скоро. А я пояснив йому ситуацію з Гольтом. Що ви про це думаєте? запитав я. Працюйте, сподіваюся, у вас немає докорів сумління. Це було б смішно. Чи у вас раптом прокинулася любов до Батьківщини? Ні, раптом я геть забув, чому зателефонував. Я думав про ваш лист. Найголовніше це пробитися, сказав він. А як ви це зробите? То лише ваша справа. Думаю, зовсім непогано, щоб ця проблема зачепила вас уже зараз, так би мовити, у загальних рисах і у відносній безпеці. Колись пізніше нам всім доведеться глянути в очі нашому страху, але вже по справжньому це найбільша небезпека, що чекає на нас попереду. Сприймайте цю ситуацію як тренування ви ж завжди можете відмовитися. Якщо вам обридне, тут це ще можливо, а там, пізніше, ви вже не матимете вибору. Розглядайте це як перший етап загартування, якщо хочете. Ви згодні? Це саме те, що я хотів почути. Добре, він розсміявся. Не дайте Голівудові збити вас із пантелику, Роберте. У Нью-Йорку ви б мене про таке не питали. Вам усе і так було б ясно. А Голівуд нав'язує дурнуваті етичні стандарти, бо й сам цілком корумпований. Не ведіться на таке. Навіть у Нью-Йорку важко по діловому і раціонально підходити до життя. Ви вже бачили це на прикладі Грефенгайма. Його самогубство безглузде і непотрібне. Вияв слабкості. Він і так ніколи більше не зміг би жити з дружиною. А як Бетті? Бетті бореться. Вона хоче пережити війну. Жоден лікар не зміг би виписати їй нічого кращого. А ви тепер стали мільйонером? Що можете вести розмови через весь континент? Ще ні. Я ще трохи посидів у моїй кімнаті. Двері були відчинені, і я бачив шматок ночі, край освітленого басейну і верхню частину пальми, яка самотньо шелестіла від поривів нічного вітру та щось бурмотіла собі під ніс. Я думав про Наташу, і Кана, і про його слова найвищий етап нашого циганського існування. Настане тоді, коли ми врешті зрозуміємо, що насправді нікому не потрібні, зараз ми ще чіпляємося за ілюзію, що все зміниться, коли закінчиться війна, наче всі частинки магнітного поля повернуться в одному напрямку. Але насправді, коли прийде час, усі ілюзії просто розіб'ються об жорстоку реальність. І тільки тоді почнуться наші справжні поневіряння. То була дивовижна ніч. До мене ще й Скот прийшов, він захотів глянути на намальований сангіною рисунок ренуара, який я приніс від Сильверса. Що він піяний, як Чіп, видно було тільки з його неймовірної наполегливості. Ніколи не думав, що коли-небудь зможу купити собі ренуара, зізнався він. Ще два роки тому я мав замало грошей, а тепер у моїй голові бджолою дзичить лише одна думка власна картина Ренуара. Я дуже хочу купити її вже сьогодні вночі. Я зняв малюнок зі стіни і вручив йому. Нате, скоте, він узяв картину, наче дароносицю. Він сам її намалював власноручно, і тепер вона моя, простого хлопця з Айова Сіті, з бідного кварталу. У мене, Роберте, з картиною на стіні. Я її відразу ж повішу. Його кімната скидалася на поле битви. Усюди валялися склянки, пляшки й тарілки, а згори лежали гори недоїдених сендвічів та присохлі шматки шинки, що корчилися та вигиналися у різні боки. Скот зняв зі стіни фотографію Рудольфа Валентіно в ролі шейха. На що тут схожий Ренуар? На рекламу віскі?» Він доречний тут краще. Ніж у маєтках більшості мільйонерів, у них він був би тільки рекламою їхнього марнославства. Я пробув у скота цілу годину, слухаючи історію його життя доти, поки в нього не почали злипатися очі. Він вважав, що в нього було жахливе дитинство, бідував і йому доводилося продавати газети. Мити тарілки і терпіти сотні інших принижень. Я слухав його без тіні сарказму і намагався не порівнювати наші життя. Врешті-решт, він уже почав клювати носом, тому виписав мені чек. Чи міг я тоді подумати, що колись випишу чек на Ренуара? пробурмотів він. Аж страшно! Правда, я повернувся до своєї кімнати. Навколо електричної лампочки кружляла якась комаха з прозорими зеленими крильцями. Певний час я розглядав, здавалося, наче її філігранно виточив ювелір, цей неймовірний витвір мистецтва, витканий з ніжності і трепетного життя. Але готовий рішуче ступити у вогонь, як індійська вдова. Я впіймав її і випустив у прохолодну ніч. Хотів урятувати, але через хвилину вона прилетіла знову. Зрозумів, що мені судилося або заснути, або обірвати життя цього крихітного створіння. Я безуспішно намагався заснути. Коли я знову розплющив очі, побачив у дверях чиюсь постать. Я схопив лампу, щоб мати чим оборонятися, але це була просто юна дівчина у прим'ятій сукні. Ой, вибачте, сказала вона з різким акцентом, можна мені зайти? Вона ступила в кімнату. Ви впевнені, що зайшли у потрібний номер? запитав я. Вона всміхнулася. У такий час це вже не важливо, правда? Я заснула там, на дворі. дуже втомилася. Ви були на Скоттовій вечірці? Можливо, я не знаю його імені. Хтось узяв мене з собою, але тепер усі пішли, а я мушу дочекатися ранку. Я побачила світло у вашому вікні. Дозволите мені посидіти тут, на стільці, «На дворі все мокре від роси. Ви не американка? спитав я, як повний ідіот. Мексиканка. згвадала Гаре. Дозвольте мені побути тут, поки не приїде автобус. Я можу дати вам свою піжаму, сказав я, і ковдру. Ви поміститеся на дивані, ванна отам. там ви зможете і переодягнутися. Ваша сукня геть мокра, повізьте її на спинку стільчика, так вона швидше висохне. Вона швидко глянула на мене. Ви так добре знаєте жінок? Ні. Просто я практична людина. Якщо ви змерзли, прийміть гарячу ванну, тут ви нікому не заважатимете. Дуже вам дякую. Я намагатимуся тихесенько. Вона пройшлася кімнатою, була дуже витончена, мала чорне волосся та вузькі ступні. І мимоволі нагадали мені комаху з прозорими крильцями. Я глянув, чи не прилетіла вона знову, але ніде її не побачив. Зате тепер до мене прилетіло інше створіння без зайвих слів, так наче її прихід найбуденніша у світі річ. Можливо, все так і було. Я зворушено дослухався до шуму води у ванні усе буденне мене бентежило. Я так звик до надзвичайного і небезпечного, що тиша і спокій буденності здавалися мені пригодою. Незважаючи на це або саме тому, я сховав між книжками скотовий чек, який я після обіду хотів дати Сильверсу не варто випробовувати долю. Прокинувся я досить пізно, дівчини не було. На серветці я побачив відбиток її губ. Напевно, вона залишила його, як німе вітання. Я кинувся шукати чек, а він був там. Нічого не пропало. Я навіть точно не знав, спав я з нею чи ні. Пригадав тільки, як вона стояла біля мого ліжка, а я відчував її голе, прохолодне і гладеньке тіло. Але не був переконаний, чи було ще щось. Поїхав на студію. Вже була десята, але я вирішив, що спокійно можу відняти зі свого робочого дня дві години, які я вчора провів з Гольтом. Гольд відразу почав зі мною дискусію про сцену, яку саме знімав. Я ще здалеку почув пісню горста веселя. Гольд сумнівався, якою мовою її співати, німецькою чи англійською. Я запропонував німецьку версію. А він заперечив: тоді англійський текст звучатиме дивно. Ми спробували обидва варіанти. Я зауважив, що есесівці справляли на мене дивне враження, розмовляючи англійською. Вони відволікали від шоку, який був готовий щомиті затопити мене. Переді мною розгорталася вже не імітація дійсності, а театр ще й іноземною мовою. Після обіду я приніс Сильверсу скотовий чек. Другого малюнка ви не продали? запитав він. Ви ж самі бачите», – відповів я сердито. Інакше сума на чеку була б удвічі більша. Краще б ви продали інший малюнок. Той, що намальований сангіною, значно цінніший. Було б вигідніше продати їх разом. Я нічого не відповів. Я тільки дивився на нього і думав, чи зможе він коли-небудь у житті говорити прямо, без жодних викрутасів. Мабуть, він і перед смертю викидатиме якісь коники, навіть якщо знатиме, що це вже йому ніяк не зарадить. Нас запросили ввечері, повідомив він, приблизно о десятій. На вечерю. Пізніше. Від вечері я відмовився. Ми йдемо на віллу до Веллера. І яка в мене роль асистента з Лувру чи бельгійського мистецтвознавця? Асистента з Лувру. Але перед тим ви повинні завести туди картину Гогена якнайшвидше, бажано, негайно, і добре було б відразу її почепити. Так картини справляють краще враження. Я покладаюся на вас, надіюся, дасте собі раду. Картини на стіні продати вдвічі легше, ніж коли вони стоять на підлозі чи на стільці. Можете взяти таксі? Мені таксі не потрібне. Чванькувато зронив я. У мене є машина. Що? Студійна. я промовчав. Що йдеться про старенький Форд. На певний час я отримав перевагу над Сильверсом. Але о пів на десяту він запропонував скористатися моїм автомобілем, щоб поїхати на Веллерову віллу. І коли його побачив, відразу відскочив і вирішив замовити по телефону Кадилак. Я вмовив його поїхати на Форді. Мовляв, для першого продажу так буде доречніше. Форд має серйозніший вигляд, бо Кадилаків і Роллс Ройсів тут хоч греблю гати. Кожна дрібна кінозірка має такий. А Форд викличе в цьому штаті задавак і хвальків просто сенсацію у хорошому розумінні цього слова. Саме так я й планував, погодився Сильверс. Який мав звичку всіх невпевнених у собі людей завжди доводити свою слушність? Я хотів орендувати старий вживаний кадилак, але зрештою форд це те ж само. Ми потрапили на приватний показ з фільму. Це була типова голівудська практика після вечері влаштовувати кіноперегляди. За традицією показували фільм того продюсера, який, власне, й організував прийом. Я потішався над Сильверсом. Він був сама люб'язність, хоч і згорав з нетерпіння. Вбраний був у шовковий смокінг та туфлі човники, а я у свій синій костюм. І таких синіх костюмів було значно більше, ніж смокінгів. Тому Сильверс почувався овердрес. Себто був убраний, вочевидь, занадто шатно. Він безрадістю поїхав додому і перевдягнувся і, звісно, у всьому обвинуватив мене. Я його належно не поінформував, хоча після обіду я не бачив нікого, крім одного лакея та старої велерової матері. Минуло майже дві години, перш ніж знову спалахнуло світло. На власний подив я побачив серед гостей Гольта і Тененбаума. Як так, що всі ми раптом опинилися на одній вечірці? запитав я. У Голівуді так завжди. Але ж, Роберте, дорікнув мені Гольт. Велер наш продюсер. Саме його студія знімає наш фільм. Хіба ж ви цього не знали? Ні. Звідки? Ви щаслива людина. Я зараз же скажу йому, що ви тут. Він точно захоче з вами поспілкуватися. Я тут із Сильверсом, і з іншою метою. Можу собі уявити, я вже бачив ту розряджену мавпу. Чому ви не прийшли на вечерю? Подавали фаршированого індика, ділікатес, таке їдять тільки наприкінці осені. Приблизно те ж саме, що й різб'яна гуска в Європі. У мого шефа не було часу прийти на вечерю. Вашого шефа на вечерю не запросили. Якби велер знав, що й ви прийдете, обов'язково би вас запросив. Він знає, хто ви. Я розповів йому. Якусь мить я насолоджувався думкою, що саме завдяки мені. Сильверса запросили до Веллера і гадав, як він вибріхуватиметься, щоб все одно показати свою перевагу наді мною. Потім я забув про нього і роздивлявся гостей. Я зразу зауважив тут багато молодих і вродливих людей, а крім того, ще співдюжини кінозірок, яких я знав з пригодницьких фільмів і вестернів. Знаю, що ви хочете запитати, мовив Гольд. Чому вони не на війні? Деякі за станом здоров'я, вони отримали травми, граючи у футбол або теніс, інші під час роботи, а третім здається, що вони тут незамінні. Але багато хто таки пішов на війну, часто такі, що від них цього ніхто не сподівався. Ви ж. Саме це хотіли запитати, правда? Ні. Я хотів запитати, чи ми часом не на зустрічі полковників. Їх тут просто сила силенна. Гольд розсміявся. Це наші голівудські полковники. Ніхто з ними ніколи не служив, але всі відразу стали майорами, підполковниками, віцеадміралами, капітанами та полковниками. Аж ген той капітан ніколи не запливав далі, ніж до Санта Моніки, а той адмірал посідає прекрасне м'яке крісло у Вашингтоні. Ті полковники, то насправді кінопродюсери, режисери та агенти, і всі вони зручно прилаштувалися у військовому підрозділі фільм. Нижче майора тут нема нікого. Ви теж майор. У мене вроджена вада серця, а я знімаю антифашистські фільми. Смішно, правда? Зовсім. ні. Таке відбувається у всьому світі. Припускаю навіть у Німеччині воїнів ніде не видно. Усюди розгулюють тільки ті, які гадки не мають, що таке війна, так звані герої тилу та захисники власної дупи. Я не про вас, Гольте, як тут багато красивих людей. Мабуть, саме таке і має бути справжнє свято. Він розсміявся. Ви ж у Голівуді, де ж іще мали б жити вродливі люди, там, де кожен може продати власну зовнішність за найвищою ціною. Звісно, за винятком наших режисерів і продюсерів. А ось і наш шеф Веллер. До нас підійшов ніскорослий чоловік у формі полковника. Усе його обличчя вкривали радісні мімічні зморшки, і вигляд він мав геть не військовий. Почувши, що я працюю на гольта, відразу відвів мене вбік. У Сильверса аж очі на лоба полізли. Він самотою сидів на кріслі, звідки міг добре бачити полотного Гена. Картина Гагена висявала над роялем, наче пляма південного сонця, і я побоювався, що навколо нього скоро скупчиться типовий хор співаків. Я ледве вирвався від усіх тих людей, раптом став тим, ким ніколи не хотів бути, таким собі світським левом, який вийшов із царства пітьми. Велер з гордою усмішкою представив мене як чоловіка, який сидів у концтаборі, і моєю персоною відразу зацікавилося кілька кінозірок та багато дівчат зі шкірою, яка нагадувала спілий персик. Я почувався не в своїй тарілці, спітнів і кидав на гольта розгнівані погляди, хоча, зрештою, він тут був ні до чого. Через деякий час мене врятував таненбаум. Він цілий вечір шастав навколо мене, наче кішка навколо тарілки з гуляшем, і використав першу ліпшу нагоду, щоб випити зі мною віскі, оскільки хотів довірити мені якусь таємницю. «Двійнята прийшли. прошепотів він мені. Я знав, що він вибив для них дві маленькі ролі. У Гольтовому фільмі. Слава Богу. вигукнув я. Відтепер ви уповні забезпечені вашими вигаданими стражданнями. Він похитав головою. Навпаки, повний успіх. Невже з обома мої вітання? Це неможливо. Вони ж католички, тільки з однією. Браво, ніколи б не подумав. З вашою ніжною та складною натурою. Я теж навіть і не сподівався, зізнався щасливий Таненбаум. Це все через фільм. Розумію, бо ви домовилися про їхні ролі. Ні, річ не в тому. Я вже двічі знаходив для них ролі. Двійняткам майже завжди можна підшукати другорядні ролі у фільмі. Але раніше усе було безрезультатно, а тепер ще раз вітаю вас. Я граю Групенфюрера. Як ви напевно знаєте, я послідовник методу Станіславського, тому мушу повністю війти у роль, щоб добре її зіграти. Якщо я граю вбивцю, то маю почуватися як справжній убивця. Ну, а якщо групенфюрера. Розумію, але ж двійнятка не ходять поодинці. У цьому їхня сила. Він усміхнувся. Для Таненбаума так, це складно, але не для групенфюрера. Я ще був в уніформі, коли вони приїхали у мій будиночок. І я ще там накричав на них так, що в них ледь вуха не повідпадали. Тоді одну, зовсім залякану, я відправив у костюмерну міряти костюми, а іншу притримав, замкнув двері і, як справжній групенфюрер накинувся на неї. І ви тільки подумайте замість того, щоб роздряпати мені обличчя, вона лежала тихо, як мишка, така сила уніформи. Ніколи б не подумав. А ви? Я згадав про мій перший візит на студію. Я теж це вже знаю, сказав я. Але що станеться, якщо ви будете не в уніформі, а у вашому прекрасному спортивному піджаку. Вже пробував, сказав Тененбаум. Аура залишається, мабуть, тому, що це вже раз відбулося. Хай там як аура залишається. Я схилив голову перед Групенфюрером у синьому костюмі. Маленьке відшкодування за велике нещастя, промовив я. Кажуть, навіть після останнього жахливого виверження везувію люди смажили яйця на гарячому попелі. Таке життя, сказав Таненбаум, мене непокоїть лише одне. Не знаю, чи мені попалася саме та двійняток, тобто, яка треба. Тобто, їх же ж неможливо розрізнити. У ліжку можна. Везель пояснив мені, що одна з них як вулкан, а моя геть спокійна. Можливо, річ у вашій Аурі, Тененбаум засяяв. Можливо, а я про це й не подумав. Але що тут удієш? Зачекайте до наступного фільму можливо, там ви гратимете пірата чи Шейха? Шейха, сказав Таненбаум. Шейха з гаремом за методом Станіславського. Ніч була тиха, коли я повернувся у сади Алаха. Ще не було аж так пізно, але здавалося, всі давно сплять. Я сів на край басейну і раптом мене охопив. Безпідставний сум, так, наче темна хмара заволокла сонце. Я тихо сидів і чекав, поки до мене прийдуть привиди, тіні з минулого, вони б мені розповіли, звідки взялася ця депресія. Хоч я зрозумів відразу, вона не така, як досі, вона ані пригнічувала мене, ані мучила, я вже знав страх смерті, і що він. Відрізняються від решти страхів, хоч і далеко не найстрашніший із них. Мій дивовижний настрій нагадував саме страх смерті, хоч і був набагато спокійніший. Він, узагалі, був найспокійніший і найбезболісніший з усього, що я коли-небудь пережив. Смертельна туга, світла і прозора. За якою ховалася повна невпевненість у завтрашньому дні, я збагнув, що слова пророка про Бога, який являється не під час бурі, а в тиші, можна притягнути і до смерті. Тоді наступає безвольне, тихе згасання, без імені і без страху. Я сидів там дуже довго, аж поки відчув, як до мене непомітно повертається життя наче шум припливу, що зростає після беззвучного відпливу, врешті-решт підвівся, пішов до своєї кімнати і витягнувся в ліжку. Я слухав тихий шелест пальмового віття, і мені здавалося, що ця година цілковита протилежність до моїх снів, своєрідний метафізичний баланс у моєму житті. Я знав, що він тимчасовий. І нездатний породити надії, але він дарував дивовижну втіху, тому я не здивувався, коли побачив комаху із прозорими крильцями біля моєї лампи. Еріх Марія Ремарк Тіні в раю. Розділ 27 Через два тижні Сильверс вернувся до Нью-Йорка. Це було дуже дивно. Здавалося, він ідеально вписується у це суспільство, але картин продав значно менше, ніж у Нью-Йорку. Ніхто не вважав їх символом статусу. Навіть гроші тут не мали абсолютної влади. Було природнім мати їх так само, як і славу. Одне було невідривно пов'язано з іншим. Тут люди ставали відомими, а тому й багатими, на відміну від Нью-Йорка, де мільйонерів знають лише свої, і їм треба зробити щось дуже особливе, щоб здобути визнання широких мас. І Сильверс зі своїми трюками, особливо з його улюбленим, буцімто він не хоче нічого продавати, а сам колекціонує картини, привертав до себе увагу акул, які теж хотіли стати відомими колекціонерами, а тому й сприймали його трюки як щиру правду. Сильверсу коштувало великих зусиль навіть продати велеру. Одну лише картину Гогена, та й то, скрегочучи зубами, йому довелося попросити мене про допомогу. Для Веллера я був значно важливіший за Сильверса. Веллер потребував мене для фільму, а Сильверса ні. З великою образою в серці Сильверс поїхав до Нью-Йорка. Його марнославство перемогло жадобу наживи. Залишайтеся тут, як своєрідний плацдарм для розвитку моєї фірми, оголосив він мені. Ви краще пасуйте до цих розряджених варварів. А він хотів усі комісійні від потенційних продажів картин списати до моєї зарплати, я відмовився, бо спокійно міг жити за гонорар, який Веллер платив мені як консультанту. Тільки у день від'їзду Сильверс поступився. Я отримав невелику процентну ставку від продажу картин, зате він удвічі урізав мою зарплатню. Я ставлюся до вас як до сина, фиркав він. У будь-якому іншому місці вам би довелося заплатити за все те, чого ви в мене навчилися. Ви здобуваєте у мене знання, як у справжньому університеті торгівлі та бізнесу. А все, що ви хочете, це грошей, грошей, грошей. Що за покоління. Щоранку я приходив до Гольта у студію. Моя робота була досить проста. Усе. Що сценарист і далі наряджав у квітчасте вбрання з ганстерських і ковбойських фільмів, я мав перетворити на примітивну бюрократію машини вбивства ХХ століття Тверезо без тіні баравади, шизофренії чи деформованої фантазії, на машину вбивства, яку запустили звичайні обивателі з чистим сумлінням. Гольтовий аргумент завжди був незмінний. Нам ніхто не повірить. Це психологічно не обґрунтовано. У ньому жило давнє романтичне уявлення про вбивць і катів, яке він намагався реалізувати заради правдоподібності сюжету. Це уявлення полягало в тому, що жахливі вчинки мають поєднуватись з так само жахливим зовнішнім виглядом. Він уже навіть готовий був визнати, що негативні персонажі не конче мають бути гидотниками, але їхня потворна душа мала б хоч час від часу пробиватися назовні, інакше постаті втрачають психологічну достовірність. Він був стріляний горобець у кіноіндустрії, і йому подобалися будь які контрасти. Готовий був визнати неймовірну любов коменданта до тварин, особливо до біленьких ангорських кроликів, яких він ніколи не дозволив би зарізати, але винятково задля ще яскравішого контрасту його злодіянь над людьми. Він вважав це реалістичним і злився, коли я називав такий прийом романтичним. Я ніяк не міг донести до його свідомості справжній жах, звичайних обивателів, які з почуття обов'язку і з чистим сумлінням виконували свою криваву роботу так старанно, наче пиляли дрова чи виготовляли дитячі іграшки. Тут він бунтував. Це здавалося йому недостатньо привабливим і не відповідало тому, чого він навчився у своїх. 15 фільмах жахів та трилерах. Він не міг повірити, що саме звичайні люди старанно вбивали євреїв, так само, як колись вони доскіпливо вели бухгалтерію. І так само, як згодом, коли вже все буде позаду, вони знову стануть санітарами, рестораторами чи міністерськими службовцями. І ніхто не матиме. І тіні кеття не усвідомить власних злочинів. Вони знову старатимуться бути хорошими працівниками і викреслять зі свого життя усе заподіяне, чи спишуть власні злочини на чарівні категорії обов'язок і наказ. Це були перші автомати автоматичного століття, які, щойно виникнувши, Відразу відкинули всі закони психології, досі тісно переплетені з моральними законами. Там вбивали без вини, без докорів сумління, без почуття відповідальності, а вбивць вважали найкращими громадянами, які отримували додаткові порції шнапсу, найкращі сорти ковбас та почесні хрести, але не тому, що вони вбивці. А тому, що їхня робота напруженіша ніж у простих солдат. У них залишилася єдина людська риса, яка надавала їхнім обличчям трохи людськості, вони користувалися своїми перевагами без жодного збентеження. Ніхто з них не хотів іти на війну, оскільки через постійні бомбардування навіть провінційні містечка не були безпечні. А концтабори гарантували їм повну безпеку з двох причин. По-перше, вони були розташовані на безлюдді, а по-друге, ворог не хотів знищувати ворогів режиму, а тому був змушений милувати і їхніх катів. Відповідь замученого Гольта завжди залишалася незмінною. Нам ніхто не повірить, ніхто. То ми маємо надати їм людських рис. Навіть нелюдські вчинки треба обҐрунтовувати людською природою. Я спробував ввести у рукопис сцену, яка мала підтвердити їхню нелюдську суть, і в якій не було й натяку на людяність, табори рабів німецької індустрії. Гольд про таке нічого не знав. Він дотримувався власної старої концепції вбивці завжди погані люди. А я пояснював йому знову і знову, що злочини в Німеччині підготували і вчинили не люди, які впали з місяця і згвалтували цілу країну, а самі ж порядні німці, які точно вважають себе хорошими і чесними громадянами. Я пояснював йому, смішно було б припускати, що всі німецькі генерали геть сліпі або мають провали пам'яті і не пам'ятають про катування та вбивства, які щодня чинять їхні підлеглі. І я розповідав йому, що найбільші промислові підприємства країни уклали договори з концтаборами на використання дешевої робочої сили. Рабів яких там утримували, гроші платили концтаборам, а людей змушували працювати до повного виснаження, аж поки їхній прах разом із димом не вилітав через труби крематорію. Гольд зблід. Це неправда, це чиста правда. Численні промислові гіганти наживаються на цих нещасних замучених рабах. Вони навіть побудували філіали своїх заводів поблизу концтаборів, щоб зекономити на перевезеннях, що корисно для німецького народу те правильно і справедливо. Ми не можемо показати таке у фільмі, розпачливо вигукнув Гольд. Нам ніхто не повірить, незважаючи на те, що ваша країна веде війну з Німеччиною, усе одно не можемо. Психологія це інтернаціональне поняття. Наш фільм розцінять як найгірший, найбрехливіший людиноненависницький фільм найнижчого гатунку. У 1914 році ще можна було знімати фільми про наругу німців над жінками та дітьми в Бельгії, а тепер ні. У 1914. Це була брехня, але фільми знімали, а тепер це правда. Але робити такий фільм не можна, бо ніхто не повірить. Саме так, Роберте, я кивнув, визнаючи свою поразку. За місяць я продав чотири рисунки і написану олійними фарбами картину Дега Репетиція танцю. Репетицію танцю купив Веллер Сильверс. Відразу оголосив, що я продав полотно його клієнтові, а тому врізав мені комісійні. Ще мені вдалося продати пастель Ренуара. Гольд купив її у мене, а через тиждень перепродав. Виручивши тисячу доларів прибутку. Це його надихнуло. Тому він купив іще одну невеличку картину і знову ж таки заробив на ній дві тисячі доларів. Чи не хотіли б ви разом зі мною продавати картини? запитав він мене. Для такого бізнесу потрібно багато грошей. Картини дороге задоволення. Почнімо з малого. У мене є гроші в банку, я похитав головою. Я не відчував особливої лояльності до Сильверса, але одне знав точно залишатися у Каліфорнії я не хочу. Незважаючи на кілька нервових потрясінь, мені здавалося, наче я живу тут у якомусь дивовижному вакуумі. Я немов завис у повітрі десь між Японією. Та Європою, і що більше переконувався в тому, що не зможу залишитися в Америці, то дужче хотів повернутися до Нью-Йорка. За ці тижні у мене навіть прокинулася якась гарячкова любов до цього міста, яка, напевно, виникла через усвідомлення, що моє життя в Нью-Йорку лише інтермецо на шляху в невідомість, я старався заробити якнайбільше грошей. Знав, що потребуватиму їх, і в жодному разі не хотів опинитися на мілині, тому я залишився навіть довше, ніж тривали зйомки фільму. То був період моєї незалежності. Я практично нічого не робив, а тільки чекав, коли клюне риба. В останні тижні зйомок відчув, що Гольд і Велер, хоч і запитують у мене про якісь неважливі дрібниці. Але тримають мене подалі від самого манускрипту. Я втратив їхню довіру, і вони були переконані, що все знають краще за мене. Найдивніше те, що вони обидва євреї, а я ні. Хоч, зрештою, це вже не мало значення. Вони вірили мені тільки до певного моменту, а потім у них виникли сумніви вони вважали мене арійським перебіжчиком. Який хоче помститися, щоб таким чином виправдати самого себе, а тому перебільшує і вигадує. У нью Нью-Йорку падає сніг, писав Кан. Коли ви повернетеся? Я зустрів Наташу. Вона майже нічого не могла про вас розповісти. Думає, що в Нью-Йорк ви вже не вернетеся. Саме йшла до театру з власником Роллс Ройса. Як поживає Кармен? Я не маю від неї жодної звістки. Читаючи цей лист, я сидів біля басейна. Земля має бути вже хоча б тому круглою, думав я, що постійно зміщується горизонт. Багато років тому моєю батьківщиною була Німеччина, потім Австрія, Франція, Європа, далі Африка. І завжди будь-яка країна ставала моєю батьківщиною не тому, що я там жив, а тому, що я її покидав. Вона виринала на горизонті, як моя нова батьківщина, а тепер на обрії раптом замаячив Нью-Йорк. І, можливо, так само на горизонті виникне і Каліфорнія, коли я повернусь до Нью-Йорка, майже як у пісні блукач Франца Шуберта. Щастя там, де нас нема. Я зайшов до Кармен. Вона досі жила в тому ж будиночку, де я вперше зустрів її. Здавалося, відтоді нічого не змінилося. Через два тижні я повертаюсь до Нью-Йорка», – сказав я. Хочете поїхати зі мною? Але ж, Роберте, у мене контракт ще на п'ять тижнів. Я маю залишитися тут. А ви хоч щось робите? Я приміряла одяг, а в наступному фільмі отримаю невелику роль. Так завжди кажуть, Кармен, думаєте, з вас вийде акторка? Вона розсміялася. Ні, звісно. Але хто взагалі може вважати себе актором? Вона оглянула мене з ніг до голови. А ви погарнішали, Роберте?» Просто купив собі. Новий костюм. Та ні, річ не в тому. Ви схудли. Чи це тому, що ви такий засмаглий? Гадки не маю. Може, пообідаємо разом. У мене є гроші, можу повести вас у романов. Добре. Хоч і як це дивно, вона погодилася. Кіноактори, які сиділи в Романов, зовсім її не цікавили. Вона навіть не переодягнулася. Був полудень. На кармен були вузькі білі штани. Так я вперше зауважив, що в неї ще й розкішний задок. То було аж занадто. Дивлячись на це трагічне обличчя, можна було змиритися навіть із короткими ногами, а тут іще й цей пружний прекрасний зад. Ви щось чули про Кана? запитав я. Останнім часом він деколи мені телефонує. Але і ви щось від нього чули, правда? Інакше б ви до мене не прийшли. Ні, збрехав я. Я зайшов до вас, бо незабаром їду. Чому? Хіба ж тут не чудово? Ні. Вона вивчала мене, як леді Макбет в юності. Через вашу кохану, але ж я так багато жінок. Особливо тут, та й зрештою, всі жінки схожі одна на одну. Та ви що, Кармен? вигукнув я. Це ж маячня. Маячнею. Це вважають лише чоловіки. Я глянув на неї. Вона трохи змінилася. Усі чоловіки теж схожі один на одного? запитав я. Не думаю, що всі жінки так вважають. Чоловіки різні, наприклад, Кан. Він як чума. Що? Як чума? повторила Кармен усміхнено і спокійно. Спершу хоче, щоб я поїхала до Голівуда, а тепер щоб я повернулася, але я нікуди не поїду. Тут тепло, а в Нью-Йорку лежить сніг. Це єдина причина. Хіба цього недостатньо? Благослови вас, Боже, Кармен, а може, все-таки поїдете зі мною? Вона похитала головою. Через кана я можу збожеволіти. А я проста дівчина, Роберте. Від його балачок у мене голова болить. Він не завжди тільки говорив, Кармен, він із тих, кого називають героєм. На таке не проживеш. Герої повинні вмирати, а коли вони виживають, то перетворюються на страшенних зануд. Що? Хто вам таке сказав? А чому хтось мав мені це казати? Ви теж вважаєте мене безмозкою дорепою, правда? Так, як і кан. Ні, зовсім ні. Та й Кан не вважає вас дурною. Він обожнює вас. Він мене обожнює так сильно, що в мене аж голова тріщить. Це ще нудніше. Чому ніхто з вас більше не поводиться природно? Що? Природно, як решта людей. Наприклад, як моя господиня, ви все відразу ускладнюєте. Офіціант приніс Македоне Фрут. Так само, як оце, сказала кармен. І що за помпезна назва Фрукти по македонському. А насправді просто порізані фрукти з кількома краплями лікеру. Я відвіз кармен назад до її будиночка, курей та рудоволосої зразкової господині. У вас уже машина навіть є, промовило Трагічне обличчя Дузе. Очевидно, справи у вас непогані, Роберте». Кан зараз теж має машину, збрехав я, навіть кращу, ніж у мене, Таненбаум розповідав мені. Шевроле. Шевроле і мігрень до нього, відповіла Кармен, повернувшись до мене своїм прекрасним задком. А як там ваша кохана? Роберте? кинула вона мені через плече. Не знаю. Останнім часом я нічого про неї не чув. Ви хоч листуєтеся час від часу. У нас обох відписання спазм правої руки, і ми обоє не вміємо дуркувати на машинці. Кармен розсміялася. То он як воно буває? Чого очі не бачать, того й серцю не жаль. Так значно розумніше. Рідко випадає чути такі мудрі слова, переказати щонебудь канові. Вона замислилася. Нащо? Кілька курок, курхаючи і куткудахкаючи, вибігли із саду. Кармен відразу пожвавішала. Заради бога, мої білі штани, щойно випросувані. Вона ледве відігнала тварин. Киш, Патрику, геть Емілія. Ну, ось уже пляма. Добре, коли знаєш причину своїх нещасть на ім'я, правда? запитав я. Тоді все значно простіше. Я пішов до свого форда, але раптом зупинився. І що то я бовкнув? На секунду мені здалося, наче хтось. Колов мене в спину. Я напівобернувся. Усе не так погано, почув я голос Кармен із саду. Її можна буде змити. Так, подумав я, але чи можна змити все?» Я попрощався зі скотом. До мого малюнка сангіною я хотів би придбати ще один. Сказав він. Люблю лежати на дивані і роздивлятися парні предмети. Хто зна, коли ви ще раз приїдете. У вас є ще одна така картина? Є малюнок вугільним, а не сангіною. Дуже красива. І ще один ренуар. Добре. Тоді у мене буде дві роботи ренуара. І хто б у таке коли небудь повірив? Я витягнув малюнок із валізи і вручив йому. Я з радістю віддаю його вам, скоте. Чому? Я ж геть на цьому не розуміюся. У вас є повага до мистецтва, а це набагато краще. Нехай вам щастить, скоте. Мені здається, я знаю вас уже багато років. Я тепер часто відчував ці приступи спонтанної душевної близькості. Які переборювали мою європейську стриманість. Уже за кілька годин люди називали тут один одного на ім'я на честь поверхової, але сердечної дружби. В Америці дружба була найпростіша і найлегша річ, а в Європі найповільніша і найважча. Один континент молодий, інший старий. Можливо, саме тому треба жити завжди так, наче прощаєшся навіки, думав я. Таненбаум отримав іще одну невелику роль. Він був задоволений життям і хотів купити мій форд. Я пояснив, що має повернути його студії. Кого ви граєте в наступному фільмі? Англійського кока на кораблі. В який влучає торпеда з німецького підводного човна? Він, Тоне? спитав я з надією. Ні, це комічний персонаж. Його рятують, і він готує їжу для екіпажу німецького підводного човна. Він їх отруює? Ні. Готує для них різдвяний пудинг із родзинками. Усі братаються у відкритому морі і співають англійських і німецьких народних пісень. Крім того, вони виявляють, що в старого німецького та англійського національного гімну однакова мелодія вони усвідомлюють це під маленькою різдвяною ялинкою, прикрашеною електричними лампочками, і вирішують після закінчення війни. Ніколи більше не воювати одне з одним, бо в них занадто багато спільного. Я бачу ваше майбутнє у найчорніших тонах, але мабуть ви все ж таки не пропадете. Я сів у поїзд з неграми провідниками. З широкими зручними ліжками з губчастої гуми та вбудованими індивідуальними туалетами. Ненбаум та одна з двійнят махали мені з перону. Вперше за багато років я роздав усі свої борги, мав гроші в кишені, на три місяці продовжений дозвіл на перебування та перспективу триденної подорожі. Через усю Америку біля великого вікна за 50 кроків від вагону ресторана.